І знову з вами Катя Стахова з вокальної студії Soul and Voice Маріни Ольшанікової. Доброго ранку, а я з України. Зичу вам щастя, добра і тепла. Те, що для кожної треба людини. Доля, щоб доброю ваша була. Завжди я щиро добра всім бажаю. І зараз несу вам у світ доброту. Ми заживемо усім вам на славу. В мирі, в злагоді, в щасті і красі. Як усі діти України, я мрію, щоб скоріше настав мир. І дарую вам цю пісню. Літаю до неба рядками, дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, а світ онімив від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина зараз?